Ви дивитесь новини 20.15 на другому. В студії Оксана Гнатишин. Сьогодні журналісти нашої інформаційної служби вам розкажуть про важливе. І починаємо з резонансного. Ще одна смерть одіозної людини. Фатальним став день для сумнозвісного публіциста Олеся Бузини. Відомий широкому колу як критик творів Кобзара Тараса Шевченка та підтримкою злочинної влади часів Януковича. Бузину розстріляли біля будинку, в якому мешкав у Києві. Чотири смертельні постріли пролунали з темно-синьої машини «Форд Фокус». Важливим є не ці деталі, а системність смертей прибічників антимайдану. За менш ніж півроку загинули за загадкових обставин або відкрито вбиті 9 регіоналів. Олесь Бузина – 10-й в списку вже мертвих прибічників політики антимайдану. Що не поділили, чи могли знати і сказати, хто наступний, наші журналісти зібрали думки людей і експертів. Такий спосіб очищення країни цілком підтримує пан Петро. Він вважає, що не один зрадник ще летітиме з вікна або накладе на себе руки. Вони себе будуть тепер і будуть з вікон скакати, пригати, нищити себе. І дай Боже, щоб їх найбільше з вікон пригало. Вони тут нам не потрібні, ті регіони. Вони вже так тут накрутили, що туди їм дорога. Доки триває слідство, однозначну відповідь на питання, чому смерті тих, хто підтримував злочинну владу, стають систематичними, дати не можна, думають львів'яни. А всі загадкові смерті обов'язково повинна розслідувати Генеральна прокуратура. Дивним не вважаю, очевидно, такі речі просто так не трапляються. А що за тим стоїть, то я думаю, що це справа прокуратури, тому що ніхто не знає глибини того всього, що там відбувається. Тому дати якусь таку 100% оцінку на даний момент часу практично неможливо. Але те, що це не просто так, то це однозначно. А для львів'янки пані Ірини такі збіги обставин мають лише одне пояснення. Бувають людей, які були замішані, тобто комусь невигідно, щоб вони чого-небудь не вибовкали. Більшість людей переконані – там, де великі гроші і перерозподіл впливів та капіталів, там здебільшого читує небезпека для життя. Про істинні причини чергових смертей міркують політологи. І поки що однозначної відповіді на це питання дати не можуть. Проте вони висувають кілька версій, чому саме відбуваються такі буремні події. Першою ймовірною версією може бути те, що це є політичні замовлення, певні політичні вбивства, навіть ініційовані чинною владою для того, щоб десь контролювати більш ситуацію в Україні. Другий такий ймовірний розвиток подій – це можуть бути певні стихійні дії з боку самих громадян, які десь бачать якусь певну позицію, не зовсім таку, яка і співпадає з їхніми поглядами, в такий не зовсім стабільний час, можуть десь самостійно свої ініціативи вчиняти такі дії. Наступним моментом чи варіантом може бути те, що колишня влада, зокрема партія регіонів, просто замітає певні сліди. Експерти здебільшого переконані, що причетність теперішньої влади є малоймовірною, оскільки у неї є можливість притягнути до відповідальності регіоналів у правовому полі. Тому найбільш ймовірними варіантами причин цих вбивств можна вважати замітання слідів або ж сплановану провокацію Росії для того, щоб Україна в очах Європи була політично нестабільною державою. В такому контексті і варіанті такі вбивства можуть бути використані як елемент інформаційної війни і стратегії Росії проти України, яка світу захоче показати, що все-таки Україна апелює до демократії, звинувачує Росію в якихось політичних замовленнях, зокрема там вбивстві Німцова, і водночас сама вчинить то саме і десь апелювати до Заходу, чому ви на це не звертаєте увагу. Що зрештою сьогодні вже Путін і підтвердив, так, коли десь висловився про те, що вбивство і Калашника, зокрема, є політичним і десь рекомендував в Європі звернути і США на це увагу. Щодо вбивства відомого журналіста Олеся Бузини, тут експерти більше схильні до версії саморозправи з боку збунтованих громадян. Адже, як відомо, Бузина відверто виступав з пропутінськими поглядами в той час, як на Україні йде війна з Росією. Скільки ще триватимуть загадкові смерті людей епохи Януковича, залишається поки що невідомим. Проте вони будуть, певні експерти. Марта Іванова, Віктор Сембратович, новини 20.15, другий телеканал. Готуються до наступу бойовики завели на Донбас танки та гради. З Росії через пункт Должанський на територію України заїхало 25 танків та 5 реактивних систем «Град». Українські експерти зауважують, перемир'я бойовики використовують лише, щоб наростити військові сили.
Стріляють менше, але не припиняють озброювати бойовиків. У зону АТО з Росії заїхала важка артилерія та танки. Лише у Горлівці знаходиться 150 одиниць техніки бойовиків, а планується збільшити їх кількість до 500. За минулу добу українська сторона зафіксувала зменшення обстрілів. Жоден з українських військових не загинув. 6 бійців отримали поранення. 15 квітня з 18 години до опівночі в зоні проведення антитерористичної операції кількість порушень режиму дотримання припинення вогню дещо зменшилася. Загалом російсько-терористичні війська 10 разів обстріляли позиції наших військ. Також противник продовжив застосовувати важке озброєння калібру понад 100 мм, чим грубо порушував мінські домовленості. В районі селища Широкина, неподалік Маріуполя, ворог вів вогонь по позиціях опорного пункту зі 120-мм мінометів, танків та самохідної артилерійської установки. Бойовики на окупованій території застосовують методи тиску навіть на дітей. Школярів змушують вступати у вузи невизнаних республік. Бойовики крадуть у молодих українців майбутнє, зокрема в місті Луганську. За вказівкою злочинної організації Міністерства державної безпеки ЛНР, керівники місцевих шкіл змушують вчителів збирати інформацію про дітей з випускних класів, які бажають пройти зовнішнє незалежне оцінювання і потім вступити до українських вишів. Ватажки бойовиків вимагають провести роз'яснювальні бесіди з учнями та їх батьками з метою змусити їх вступити до вищих навчальних закладів на окупованій території, чиї документи про освіту не будуть визнані жодною державою світу. Попри зменшення обстрілів, бойовики продовжують озброюватися. Служба безпеки України зупинила одну з мереж фінансування диверсантів. І сміх, і гріх, і просто жах. Майже в самому центрі міста розташований майданчик, від якого дітей краще тримати подалі. Скільки йому років, вже ніхто не пам'ятає з місцевих мешканців. Дитячий майданчик перебуває в аварійному стані. Час від часу трапляються і нещасні випадки. Платформа для ігор перетворилася на небезпечну зону. Але діти й надалі кожного дня ризикують отримати травми. Ось на цю гойдалку спокійно мала би залізти дитина. Але це не просто зробити навіть дорослій людині. На цю штукенцію без брезентової роби краще не залазити. Ось це колесо я би навіть не ризикнув запустити і залізну білку. З цієї ж гірки тільки дітей Путіна спускати. І все це не Радянський Союз, не 70-ті роки і не околиця. Це 21 століття, центр Львова. Район прекрасний, але цей дитячий майданчик на вулиці Рильського надихнув би Стівена Кінга на новий роман. Мешканці згадують, що будували його ще за радянських часів. Відтоді час від часу хіба що підрихтовують. Вони його підлаштовують, ремонтують, підфарбовують, щось роблять. А хто робить? ЖЕК. Діти на стан майданчика увагу звертають в останню чергу. Вони задоволені, що взагалі є де гасати. Тут файніше, бо тут можна побільше побігати і полазити, і поскакати. Але можна і впасти? Я не падала тут ніколи. Та були на майданчику і нещасні випадки. Я тут тебе руку раз зламав, хіба що. От в мене от все нормально, я ніколи нічого не ламав, мої друзі ніколи нічого. Тільки от там, якщо на другий поверх саме залізти і там пригати, то там мій друг зламав собі палець. Якщо вилізти на другий поверх і втратити на секунду пильність, можна розпластатися на асфальті. Необхідних поручнів тут немає. В підлозі взагалі велика дірка, в яку якщо впасти, на залізяках всі ребра порахувати можна. Це в кращому випадку. На високих небезпечних гірках бляха вже прогнила, випинаючись і ржавими зубами. Гойдалки ж перебувають на такій висоті, що діти ризикують зуби повибивати. Про якусь техніку безпеки, де ще й звідусіль настобурчилися цвяхи, тут взагалі мови не може бути. А навколо і всередині майданчика із землі стирчать каміння. У мене таке враження, що тут не дітям бавитися. Чуй, давай реально прямо. Критично. Тому що навіть якщо взяти ту гірку, що бачу, діти спускаються, то взагалі мені здається треба зносити і щось нове робити, або взагалі нічого не робити. А доповнюють усю цю сумну картину смітники біля самого майданчика, які смердять на всю околицю.
Андрій Сиротяк, Іван Мазуренко. Новини 2015. Другий телеканал. Крутимо педалі. Асоціація львівських велосипедистів організувала справжнє велосипедне свято для тих, хто використовує свій ровер як основний транспорт. Акція започаткована в Сполучених Штатах, проте вже декілька років вона набирає популярності і в Україні. До весняного дійства долучилось 8 міст України. Як було у Львові, бачили наші кореспонденти. Понад три десятки ровористів на своїх залізних улюбленцях з'їхались на площу Ринок з усіх куточків Львова. Це громадська ініціатива велосипедом на роботу. Так звертають увагу усіх небайдужих людей на двоколісне сьогодення і майбутнє нашої держави. Акція бере свій початок зі Сполучених Штатів, коли у далекому 1956 році флешмоб прийшов вперше. Щосезону велосипедисти закликають людей виходити з тісних маршруток і обирати екологічніший транспорт. Велосипед для мене це не просто відпочинок, а це ще власний транспорт. І як тільки потепліє після зими, я їжджу велосипедом на роботу. Мені недалечко, кілометрів 4, і вся дорога пролягає через парк, і це просто класно їхати не містом маршруткою тісною, а велосипедом. Люди їздять на роботу велосипедом не лише тому, що це дешевий транспортний засіб. На ньому можна без проблем подолати затори, переконує досвідчений велосипедист і за сумісництвом координатор акції Оксана. Дівчина на власному досвіді переконала, що велосипед – це зручно і, звісно ж, економно. Мета цього дня є довести те, що пересування велосипедом є більш економічним і зручним для пересування на роботу. Тобто велосипед є повноцінним різновидом міського транспорту. І ми можемо і маємо ним їздити, користуватися, адже це в першу чергу, це приємно, це заряд позитиву на цілий день. Своїми враженнями від акції поділився і Михайло, який 3 роки крутить педалі. Каже, це рух, це здоров'я. Зі своїм залізним другом не розлучені. Я очікував трошки меншої кількості людей, оскільки ще є багато міфів досі нерозвіяних про те, що начебто це незручно або якось некомфортно велосипедом до роботи добиратися. Але дуже приємно здивований такою кількістю охочих долучитись до цієї акції. За статистикою, щохвилини у світі виробляють 263 веломашини. Країну Нідерланди вважають найвелосипеднішою у світі. Там на 2 людини припадає цілих 3 залізних коня. До речі, за годину їзди на велосипеді людина спалює не менше 600 калорій. Віра Стадник, Віктор Сембратович, Новини 2015, Другий телеканал. І в продовження теми про велосипеди уже незабаром на Львівщині стартує міжнародний паломницький велопробіг. Організатори присвятили його до року митрополита Андрея Шептицького. Велосипедисти планують відвідати дерев'яні храми, які занесені до списку історичної спадщини, так і місця, пов'язані з визначними особистостями України та Польщі. Загалом велопробіг стартуватиме зі Стрия та відбуватиметься у декілька етапів. Завершити міжнародний паломницький велопробіг планують 21 червня у Львові. Так організатори хочуть популяризувати здоровий спосіб життя та налагоджувати співпрацю між громадськими організаціями України і Польщі. 3 тури пов'язані безпосередньо з відвіданням храмів в травні і в квітні. Вони, як правило, передбачають поїздку на вихідні дні, п'ятниця, субота, неділя, 3-денні маршрути. Довший маршрут – це на Польщу 7-денний, з 31 травня по 6 червня – перший, і пізніше з 12 по 14 червня – 3-денний другий маршрут. Парубки з дівчатами, газди з газдинями, як годиться в народному вбранні, у вишиванках згадали чудові українські народні традиції та провели великодні гаївки. Такі дійства протягом свят цьогоріч не поодинокі. На одному з таких сьогодні поводили гаївки і наші журналісти. Голубо під хмари, шукаючи собі пари, ти голубе, кого любиш, поцілуй же. Ми цілий
піст вчили гаївки. Ми вчили слова, студенти приносили свої гаївки із різних регіонів України, сьогодні звучали тут гаївки. І я думаю, що це свято вдалося, власне, тому що тут була не тільки Галичина і Волинь чи Закарпаття, тут була справді ціла Україна, бо цього року в нашому університеті навчаються студенти з цілої України. Наступного року ми вже плануємо видати першу збірку зібраних гаївок. Таким був наш основний випуск. Рух і позитивний настрій – це сила. Ще терпіння і вміння жити з розумом та в любові собі вам бажаємо. Тримаємось, побачимось на другому телеканалі. Президентська партія розширюється, у Львові створився міський її осередок. Керівником міської парторганізації блоку Петра Порошенка «Солідарність» став депутат Львівської міської ради Ерік Парсаданян. Його кандидатуру затвердили на установчих зборах новоствореного осередку партії. Ми започаткували цей проект і це рішення одразу, щоб це було все прозоро, так як вимагає на сьогоднішній день суспільство. Тому що українське суспільство, воно сильно змінилось після Революції Гідності, і сьогодні запит він до формування партії, він є зовсім інакший. Це є велика відповідальність до мене. Раніше Рада Львівської організації партії винесла на публічне обговорення три кандидатури на посаду голови – Еріка Парсаданяна, Ольгу Цап та Ореста Шейху. Голосування проводилось серед користувачів соціальної мережі Facebook, де кожен зміг віддати свій голос та висловити думку. Переможцем онлайн-переговорів став Орест Шейха, але зняв свою кандидатуру на користь Еріка Парсаданяна. Солідарність є не тільки назва, це є сам зміст, що таке солідарність. Ми повинні розуміти ту солідарну відповідальність суспільства, влади, всіх за це, що буде завтра в країні. Я думаю, що я дещо знаю, що робити, і хочу дійсно долучитися до роботи в стратегічній раді партії. Президентська партія шириться Львівщиною, слідом за міською організацією невдовзі з'являться її районні осередки. Таких вже є 4, ще у 6 ведеться підготовка до установчих зборів. Сьогодні була сформована рада і обрані голова та заступник голови цієї міської організації, відповідно, структура може бути зареєстрована і почати нормальну активну роботу. Я думаю, що при такому складі ради, як колегіального органу, який якраз має вплив на політику міської організації, насправді через цю політичну силу в межах цієї міської територіальної організації можна реалізувати багато цінних громадських ініціатив. Крім цього, на установчих зборах обрали і раду міської організації партії. Головне завдання новоствореного осередку – створення ефективної команди, яка буде представлена в органах місцевого самоврядування та працюватиме в інтересах громади. Народні депутати від радикальної партії ініціювали законопроект щодо націоналізації російського майна в Україні. Ідею документу пояснили просто. Поки в Україні триває військова агресія з боку Росії, російському бізнесу нічого робити у нашій державі. За словами співавтора документу Олега Ляшка, такий крок є симетричним діям окупантів на території Криму. Політик нагадав, що на окупованому півострові росіяни повністю привласнили українське майно, як державне, так і приватне. Презентуючи законопроект з трибуни парламенту, Ляшко наголосив, ми не повинні дозволяти агресору вбивати українців за наші гроші. До того ж, отримані від націоналізації російського майна кошти політик запропонував направити на відродження національного виробництва, створення нових робочих місць, масштабну енергомодернізацію, що у свою чергу зупинить зростання тарифів. Ми цей закон, шановний Юрію Віталійовичу, мали прийняти рік тому, коли Росія окупувала наш Крим, коли Росія забрала наше майно. Приватних осіб, державних осіб і все інше українське майно. Давайте приймемо закон у першому читанні, допрацюємо і за скороченою процедурою приймемо в цілому. Але це нонсенс, коли країна-агресор заробляє мільярди в Україні і ці гроші йдуть на фінансування війни проти України. У нас до сих пір працюють російські банки, російські заправки, російські страхові компанії, російські лотереї. Все на світі розвиває.
російське. Як ми збираємось перемагати, якщо вони з нас заробляють дурні гроші і за наші гроші проти нас воюють? Утім, законопроект не набрав необхідної підтримки у сесійній залі. Своїх голосів не надали не лише промосковські опозиційні сили, але й фракція БПП, яка є учасником коаліції. Відмовилися підтримати антиросійський закон або ж просто були відсутні на голосуванні депутати-мажоритарники.